Вітаю вас в ефірі програма «В центрі уваги». І сьогодні ми працюємо у форматі телебачення, радіо, а також інтернет-зв'язку. Маєте можливість до нас зателефонувати. Номер телефону 43-52-43. І гість студії традиційно міський голова Тернополя Сергій Надал. Доброго дня. Доброго дня, Леся. Доброго дня, шановні телеглядачі і радіослухачі. Нагадую, номер телефону 43-52-43. Прошу, телефонуйте, висловлюйте свою думку, пропозиції чи, можливо, запитання. Сергій Віталійович готовий дати відповідь. Отож, давайте розпочнемо з інформації про виконані доручення, які ви давали на підставі дзвінків наших слухачів. Розкажіть, будь ласка, що станом за останній тиждень-два вдалося виконати? Дякую. Тож, на попередніх ефірах зверталися тернополяни скаргами на те, що після розкопок поблизу 8-го будинку номер 8 на вулиці 15 квітня залишилися розкопки, непроведений благоустрій. На даний час роботи завершені, проведений благоустрій і вимощено назад та бруківка, яка була раніше демонтована через ремонтні роботи. Також зверталися мешканці будинку за адресою Бандери 84, які скаржилися на аварійний стан дитячого майданчика. Значить, враховано звернення людей і передбачено зараз ближчим часом встановлення дитячого майданчика за цією адресою. Він є в переліку, в списку тих дитячих майданчиків, які мають бути встановлені. На попередніх ефірах були звернення мешканців стосовно поганого стану прибудинкових територій, які потребують капітального ремонту. Ті об'єкти були обстежені, про які люди зверталися. Можу сказати, що на сьогоднішній день ці об'єкти, саме це Тарнавського 4, Щелдаєва 1, Симоненка 8, 10, 12, це спільний об'єкт, також Морозенка 7, підготовлена проєктна документація. І ці двори включені до переліку тих об'єктів, які будуть капітально відремонтовані в цьому 2019 році. Дякую. І на одному з ефірів до нас зателефонувала тернополянка, мабуть, ви пам'ятаєте, стосовно ситуації з МАФами на вулиці 15 квітня Київська, то, власне, журналісти та один робили цього тижня матеріал про те, що зараз триває демонтаж, і якби доручення теж можна сказати. Ну, оскільки роботи повністю не завершені, я про це не хотів ще говорити, але є відповідне рішення виконавчого комітету про демонтаж, працівники муніципальної інспекції працюють по демонтажу. Були трохи затримки, тому що потрібно було узгодити відключення РЕСу, верніше електроенергії спільно з РЕСом. Крім того, люди мали залишки там товару, які вони купили, просили дозволити їм частково продати, частково вивезти. Тому, враховуючи всі ці моменти, воно не було зроблено, скажімо, там протягом тижня часу, але воно зараз реалізується. Я думаю, що ми до настання святкових днів закінчимо цю роботу. Дякую. 43-52-43. Маємо перше запитання від тернополян, слухачів, глядачів. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі. Міський голова Тернополя Сергій Надал, гість нашої студії. Слухаємо ваше запитання. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Ми з Східного опалення відключили і дуже холодно. І знаєш, що йде прогноз досить холодний. Львів знає, відновило опалення. Чи буде в нас відновлено опалення? Середньодобова температура досить холодна. На тиждень вперед йде. Дякуємо вам. Дякую за ваше звернення. Значить, передбачено, що опалення має бути включено, якщо середня добова температура буде менше 8 градусів протягом 3 днів. Зараз ми ще отримаємо до сьогоднішнього дня остаточну інформацію від синоптиків. Якщо це буде підтверджено, опалення буде, теплопостачання буде відновлено. Якщо не буде підтверджено, ми, звичайно, відновляти не будемо, тому що одночасно разом з вашим зверненням ми маємо чимало звернень від тернополян і маємо приклад попередніх років, коли люди скаржили, що не треба включати, бо нам дорого платити, не є так холодно. Але насправді ми дочекаємося кінцевого прогнозу синоптиків. Якщо буде підтверджено, що буде різке пониження температур, менше 8 градусів протягом 3 днів, то, звичайно, опалювальний сезон буде відновлений. Офіційно 8 квітня у нас завершився опалювальний період, так? Офіційно завершився так, ще минулого тижня, але він завершився по місту Тернополю, крім об'єктів соціальної сфери, тобто лікарні і освітні заклади відключалися по мірі їхніх звернень. Якщо було звернення, що потрібно залишити, ми продовжували, не відключали. Якщо було звернення, що достатньо тепло можна відключати, вони також відключалися. Сергій Віталійович, не надто сприяє зараз погода, власне, проведенням будь-яких робіт, але все ж таки в місті триває двомісячник благоустрою, висаджують зелені насадження. Розкажіть, будь ласка, в яких мікрорайонах робота триває і, власне, що вже вдалося виконати? Насправді, зараз якраз той час, коли саме краще висаджувати дерева, зелені насадження.
Кожного року ми проводимо двомісячних благоустрій, коли наше місто прибираємо за наслідками зими. В цьому році особливості цього двомісячника є те, що ми зробили більший наголос і більше сил приклали для того, щоб зробити озеленення міста. Роботи тривають по всіх мікрорайонах міста, але хочу ще раз наголосити, що висадження нових зелених насаджень відбувається не хаотично, не дехто хотів, там собі посадив. В Тернополі є комплексний план озеленення міста, який розроблений і затверджений екологами. Відповідно до цього плану ми проводимо висадку зелених насаджень. Також відповідно до нього робиться і омолодження і обрізка зелених насаджень. Можу сказати тільки, що лише наступного тижня, лише перепрошую, попереднього тижня проводилася висадка насаджень в різних локаціях міста. Це і на масиві Дружби, на сквері Миру, в двох локаціях, в парку Національного відродження, на вулиці Перля, вулиці Лесі Українки і по інших місцях в місті Тернополі. Ми планували протягом двох тижнів, що лише силами комунальних підприємств, а також міської ради, буде висаджено не менше 3000 дерев. Можу сказати, що вже станом на минулий тиждень висаджено більше 3000 дерев. Я хочу подякувати, тому що до цієї роботи також активно долучилися не лише комунальні підприємства установи, а долучилися і підприємці, суб'єкти господарювання, і звичайні мешканці міста Тернополь, які також провели інститут, виразили бажання додатково вести зелені насадження. Тому я на сьогоднішній день можу сказати, що це кількість вже набагато більше, ніж 3000 дерев. Я дуже сподіваюся, що ті дерева, які висаджені, тернополяни будуть берегти, тому що ми вже є свідками того, коли нові дерева, які садять, їх ламають, їх виривають. Тобто таке недбайливе ставлення, але незважаючи на це, все ж таки дерева продовжують висаджуватися. Лише в одному парку Національного відродження було висаджено 1600 дерев протягом цих декількох тижнів. Стосовно установ освіти, установ медицини, то екологи нам радять, там мають висаджувати спеціальні дерева. Це дерева хвойних порід. Стосовно прибудинкових територій, то радять зробити акцент на тому, щоб більше звертати увагу на газони і квітники. Тому ця робота ще продовжиться, вона буде тривати протягом квітня місяця, ну, крім до настання свят. І після святкових днів також квітні ці роботи будуть тривати. На попередньому ефірі Олег Іванович Соколовський, начальник управління житлово-комунального господарства, розповідав про те, що це не відбувається в хаотичному якомусь вимірі. Тобто працюють ландшафтники, які вибирають конкретні місця і, власне, там висаджують уже. Ну, я про це говорив спочатку, що висадження відбувається не хаотично. Є концепція озеленення, є перелік місць, де мають бути зелені насадження. Де вони, по-перше, будуть приносити більше користі, де вони зможуть прижитися, враховуючи ґрунти, враховуючи протяги, враховуючи наші особливості, тому що в Тернополі специфічний клімат, який має свої особливості, тому садяться ті породи дерев, які рекомендовані, які тут краще приживаються, які ми маємо вже досвід, що вони будуть краще тут приживатися і ефективніше рости. І крім того, такі, щоб це не приносило реальну користь. І були ще й поєднано з тим, що це була і окраса міста, і давали користь для очищення повітря. Дякую вам за відповідь. 43-52-43. Нагадую, номер телефону, за яким ви можете до нас зателефонувати і поставити запитання гостю студії. А це міський голова Тернополя Сергій Надал. І маємо ще одне запитання від слухачів, глядачів. Доброго дня, вітаємо вас. Алло. Слухаємо ваше запитання. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня, пане мер. Я до вас хочу з таким запитанням. Не знаю, чи ви знаєте, але я вам хочу сказати, що небезпечно у Тернополі їздити в маршрутках. Я потерпіла вже майже 3 тижні, скоро місяць, як я вдома, їхала маршруткою. І, ну, не знаю, водії, розумієте, не всі якось себе адекватно ведуть. Є такі, що женуть, то все падає зі сходів. А є такі, знаєте, старшого віку, я якраз їхала в маршрутці номер 13, людина старшого віку не справляється з тими всіма маніпуляціями, давати квитки, віддавати здачі, і він не справляється. І чомусь, як там не був тільки один бус, і він на нього, розумієте, налетів, і так затормозив, а я на першому ряду якраз до тої рами, до того скла його, так собі все зробила, такі гематоми і в голову удар страшний. І я зверталася в управління, я навіть до вас там і письмово, і усно.
і до пана Мединського, і до пана, як його, того, Споловича, розумієте, і 0-0. Пан Мединський мені сказав, пока, я до нього ходив, він бачив навіть мене, і реакції ніякої, ви знаєте, і я викликала міліцію, але для того, щоб зупинити, щоб далі не було це все. Ну, і реакції ніякого від управління. Дякую, я вас почув. Ми зрозуміли ваше запитання, дякуємо вам. Дякую за ваше звернення. Ну, хочу ще раз нагадати, що, на жаль, такі випадки трапляються в Тернополі. В Тернополі немає комунального транспорту до цього часу, крім тролейбусів. Тобто всі маршрутки – це є приватний комерційний транспорт. І, відповідно, вплив на водіїв безпосередньо мають лише власники цих підприємств чи підприємці. Звичайно, що ми постійно моніторимо якість надання послуг. Звичайно, що з такими керівниками, з такими водіями регулярно проводиться відповідно роз'яснена робота, але є людські фактори, до кого нікуди не дінешся. Ви самі про це говорите, що є ті, які йдуть добре, і ті, які йдуть не зовсім вірно, не зовсім все правильно, йдуть по відношенню до пасажирів і навіть часто порушують правила руху, тому що одночасно і рахують гроші, і ведуть автобус. Про такі речі я просив би вас просто інформувати оперативно в той момент, коли таке відбувається, щоб могли наші працівники виїхати на місце, це зафіксувати разом з поліцією, притягнути до відповідальності і водія, і власника автобуса. І, власне, хочу ще раз нагадати, що враховуючи, що є така не зовсім якісне надання послуг, є така поведінка водіїв, саме тому було прийнято рішення про створення єдиної комунальної транспортної компанії, коли власниками автобусів буде громада міста Тернополя, в лиці в особі міської ради, а не приватні перевізники, коли ми зможемо більш ефективніше впливати на водія, на якість надання послуг. Зараз ця робота триває, зараз вже є придбані перші автобуси. Протягом 2019 року плануємо придбати ту кількість автобусів, яка буде необхідна, щоб повністю покрити все місто і відмовитися від послуг приватних перевізників. На даний час, поки ці автобуси не придбані, ми змушені використовувати все ж таки і користуватися послугами приватних перевізників. Але повірте мені, що жоден випадок, жодна скарга чи стаття десь в засобах масової інформації не залишається поза увагою. По кожному такому факту водії притягуються до відповідальності. Є ще інша проблема, те, що дуже легко сьогодні звільнити водія, але насправді дуже важко знайти водія на роботу. Дуже важко знайти водія на роботу, і людина, яка має відповідну категорію, яка хоче працювати, яка готова працювати, тому що водій сьогодні професія, яка дуже затребувана. Особливо це стосується тролейбусного депо. Це стосується будь-яких водіїв. І вантажного транспорту, та сама проблема в комунальних підприємствах, і громадському транспорті, і в автобусах, і в тролейбусах, тому що не секрет, що сьогодні є такі цікаві пропозиції по заробітній платі для водіїв за кордоном, і дуже сьогодні непросто знайти водія, який має можливість і вміння працювати. Але ще раз хочу сказати, що якщо будуть звернення, то ми будемо на них оперативно реагувати, і жодне якесь порушення не буде лишатися без уваги. Сподіваюся, що чим швидше запрацює єдина комунальна компанія, тим швидше буде більш краща якість надання транспортних послуг і, відповідно, поведінки водіїв. Дякую вам за відповідь. Ми працюємо також онлайн в інтернеті на сторінці у Фейсбук та «Один новини». І маємо запитання, коментар, запитання від Дарини Лебеденко. Доброго дня. Є питання на рахунок базару у парку «Топільчик», який проходить щонеділі. Чому з цим нічого не робить? Це таке відчуття, що парк перетворюється у ринок. Ну, ви можете до нас зателефонувати, насправді, якщо детальніше дізнатися про це, бо не розумію, про що йде мова. Я розумію, про що йде мова. Ситуація відома. При вході з вулиці Шептицького до парку Топільші люди почали робити хаотичну торгівлю, такий собі блошиний ринок. І поки там є працівники муніципальної інспекції чи працівники національної поліції, то їм вдається їх там людей не давати їм можливість торгувати. Тільки не відходять, люди собі приходять далі, стоять, починають торгувати. Ну, ситуація відома, працюємо над нею, ну, на жаль, неможливо її вирішити миттєво, тому що, ще раз наголошую, поки там є працівники поліції, торгівлі немає, тільки не відходять, люди починають розкладатися і продавати. Але, знову ж таки, одним тернополянам це не подобається, тому що вони забруднюють парк, перетворюють його в ринок, а інші тернополяни чомусь саме туди приходять купувати якісь необхідні їм речі.
Маємо ще одне запитання. Далі поговоримо про толок, який відбувається також в рамках двомісячника благоустрою. Послухаємо запитання слухача, глядача. Вітаємо вас. Доброго дня. Алло, доброго дня. Я хочу доброго дня. До пана мера. Скажіть, будь ласка, пане Надо, чому міська влада не задумається над тим, що соціальні служби, такі, наприклад, як пенсійний фонд, як відділ субсидій, ну і інші, не можуть працювати якось по сковзному режимі? Дивіться, в пенсійний фонд для того, щоб потрапити, треба йти в робочий час. Є працюючі пенсіонери, є пенсіонери, які не можуть самі піти, за яких треба, щоб діти йшли, внуки йшли. І вихідні тоді, коли вихідний, робочий час з 8 до 5.15. Чому не можна зробити хоч два рази на тиждень, два дні, щоб він працював, допустимо, до 6-ї, до 7-ї години. Так само відділ субсидій, так само і інші служби. Ну це ж для людей, а не для того, щоб тільки працювати. Дякую. Дуже вам дякую за ваше звернення. Хочу, шановна пані, пояснити, що пенсійний фонд – це державний орган, який не підпорядковується владі міста Тернополя, міській раді. І я можу лише, враховуючи ваше звернення, звернутися до них з листом, з проханням, чи ви не будете проти, щоб працювати довше, чи працювати вихідні дні. Стосовно відділу субсидій і управління соціальної політики, то вони так само, як і центр надання адмінпослуг, мають певні дні, коли вони працюють після 17 години, працюють до 19 години, а також працюють при необхідності у вихідні дні. Тому я дякую за ваше звернення і хочу наголосити, що ті підрозділи, які відносяться до служб міської ради, вони працюють і в вихідні дні, і після 17 години. Стосовно пенсійного фонду, значить, це є державний орган, який самостійно визначає години роботи. Сергій Віталійович, в рамках двомісячника благоустрою, почали вже про нього говорити, відбуваються толоки. Розкажіть, будь ласка, приєднуються до них і небайдужі тернополяни. Про цю ініціативу кілька слів. Ну, це вже тяжко назвати ініціативою, тому що ця акція стала традиційною, вони проводяться щороку. Після завершення зими люди активно долучаються до цих акцій, тому що, ну, скажімо так, комунальні підприємства, організації перебирають свої території, території, які поруч з ними. Суб'єкти господарювання, підприємці також перебирають свою територію, територію, яка поруч з ними. Працівники міської ради, інших установ також виходять прибирати територію міста. І це робиться протягом 2 місяців. В цьому році, наприклад, це буде робитися протягом березня і квітня місяця. До речі, сьогодні також триває толока. Сьогодні роблять прибирання, очищення території в парку Загребелля. Сьогодні працюють також на вулиці Миру, вулиця Слівенська, Малишка, вулиця Будного, Винничанка і на вулиці Качали. Тому наша мета – зробити так, щоб до настання Великодня ми зробили наше місто максимально чистим, красивим, комфортним, для того, щоб людям було приємно святкувати. Дякую вам за відповідь. Маємо ще одне запитання. Слухаємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. У мене питання до пана Сергія. Скажіть, будь ласка, маршрутки на Довжанку буде, може, більша кількість їх, тому що дуже мало є тільки в суботу і в неділю. Ще раз, можна повторити? Я не почув. Маршрут на таксі на Довжанку, чи не можна збільшити кількість маршруток, тому що дуже мало є маршруток тільки в суботу один рейс і в неділю два. Дякуємо вам. Маршрутки на Довжанку. Я так розумію, що мова йде, напевно, на маршрутки, які йдуть до цвинтара. Тому що маршрутки на Довжанку, якщо буквально це питання, маршрутки на Довжанку – це є маршрут, який йде за межами населеного пункту, за межами міста Тернополя. Такі маршрути визначаються і погоджуються районною державною адміністрацією. Тому це питання має бути адресовано до них. Я не можу коментувати, я можу лише сказати вам про ті маршрути, які ми організовуємо з Тернополя до кладовища. І про ті маршрути, які йдуть з Тернополя до тих населених пунктів, до тих сіл, які сьогодні приєдналися до Тернополя, стали частиною нашої тернопільської територіальної громади. По даному випадку, по маршруту до Довжанки, я рекомендую звернутися до Тернопільської районної державної адміністрації. У Тернополі також триває санітарна обрізка дерев. Розкажіть про її особливості. Чимало тернополян запитують, чому, власне, виникає така необхідність. Я хочу нагадати, що такі запитання виникають кожного року, коли відбувається санітарна обрізка. Насправді це є лише допомога в тому, щоб ті дерева були набагато міцнішими і кращими, тому що санітарна обрізка робиться, по-перше, спеціалізованими підприємствами,
які мають на це певний досвід і дозвіл на проведення таких робіт. По-друге, основна мета цієї санітарної обрізки – це позбутися хворих, сухих або аварійних дерев і зелених насаджень. Тому що вони є загрозою, по-перше, і для лінії електропередач, і для громадського транспорту, і для транспорту звичайного автомобільного транспорту. І навіть становить загрозу для людей. Власне, маємо можливість бачити, як на вулиці Чорновола, якщо я не помиляюся, триває обрізка дерев. Угу. Тому що такі дерева становлять загрозу не лише для інфраструктури, але й для мешканців. І прикладом є останні бурі, які були по Україні, коли ми бачили, як ці дерева нищили і приватний транспорт, і життя людей псували, і будівлі. Крім того, така обрізка необхідна з метою омолодження дерев. Я хочу нагадати, коли декілька років подібна обрізка також відбувалася, тоді було дуже багато, піднімалося запитання шуму різними псевдоекологами. Люди також були здивовані цим, запитувалися, що понищили дерева, пообрізали, полишали лише самі стовбури і крони. Пройшло декілька років, ці дерева стали набагато цікавіше, набагато яскравіше, набагато красивіше. Тобто ніхто їх не знищує, така обрізка лише допомагає деревам, тому що, до речі, там, де є хворі ілки або хворі дерева, це і загроза розмноження шкідників, це загроза і довкіллю, загроза хворобам сусіднім деревам, а також це і загроза для самих мешканців. Тому обрізка робиться, ще раз наголошую, спеціалізованими підприємствами, які мають на це певний дозвіл, вміння і знання, робиться, проводиться в чітко визначених місцях, де це потребують, а також за звернення мешканців, де мешканці звертаються про те, що якесь дерево є аварійним або, там, скажімо, затіняє чи мішає. Такі роботи проводяться традиційно, так також кожного року, і їхня мета – це лише омолодити дерева, зробити їх більш здоровішими. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, номер телефону 43 52 43, маєте можливість зателефонувати до нас. Це глядачі телеканалу «Тернопіль-1», а також слухачі «Ухрадіо» та «Дротового радіо», а також ми працюємо наживо у соціальній мережі Facebook, на сторінці та «Один новини». Нагадую, номер телефону 43 52 43. І маємо ще одне запитання. Слухаємо вас, доброго дня. Добрий день. Доброго дня. Пане голово, я жителька тут з вулиці Дружби. З одного боку школа номер 12, з другого боку школа номер 7, Орлика і Дружби. І мусорників нема ніде. Ви говорите за чисте місто. А чи хто дітям каже, де кидати цей мусор? Вийшов зі школи, біля школи бачу, мусорника нема. І та дитина взяла ті чіпси і викидає кругом паперів повну. Хай там школа, хай та освіта каже, щоб діти не кидали ці папери, щоб якусь чистоту тримали, вийшли зі школи. Але нема де кинути, треба нести аж до магазину, під магазином є мусорник, а коло школи, коло 12-ї, біля школи, дивіться, нема мусорника. А немає. Добре, ми почули. Адресу ви теж почули, мабуть, так? Я вам дякую за ваше звернення, обов'язково врахуємо. Дякуємо вам. З настанням сприятливих погодних умов у Тернополі розпочались активні ремонтні роботи дворів, прибудинкових територій і доріг. Розкажіть, будь ласка, що заплановано у цьому 2019 році і де роботи відбуваються уже зараз? Ну, на жаль, погодні умови ще не настільки сприятливі, але в міру теплих днів намагаємося ці роботи проводити, тому що є такий ряд робіт, які дозволяють робити навіть ці погодні умови. Звичайно, з настанням тепла роботи будуть більш активовані, тому що заплановано на цей рік дуже багато робіт. Передбачено об'єм робіт і суму фінансування більше, ніж в попередніх роках. Якщо говорити про ті об'єкти, які робляться вже зараз, то завершено на даний час капітальний ремонт одної прибудинкової території. Це за адресою Малишка, 3. Ще на 8 прибудинкових територіях зараз тривають ремонтні роботи. Вулиця Стадникова, 1, Нечия, 29, Протасевича, 8. Це роботи вже на стадії завершення. Розпочаті роботи за адресами Протасевича, 6, Лепкого, 10, Чолдаєва, 6, Тарнавського, 24, Братів Бочуків, 15. Якщо говорити про міжбудинкові проїзди, то завершені роботи на проїзді від вулиці Будного до вулиці Виниченка. Також ремонтуються тротуари, зокрема, зараз ведуться роботи за адресою вулиці Крушельницької, на вулиці Спортивній, розпочати капітальний ремонт проїзду і зміни організації дорожнього руху на проспекті Бандери і примикання вулиці Клінічної,
І також активно ведуться роботи по поточному ремонту. Роботи ведуться практично по всьому місту. 50 вулиць, на яких розпочаті проведення, бо зараз ще тривають поточні ремонти доріг. Стосовно ремонту капітального ремонту доріг, зараз завершуються тендерні процедури, і ще в квітні місяці ми розпочнемо ремонт додаткових об'єктів капітальним чином, але вже з настанням більш теплої пори року ці роботи будуть більш активовані. Коротко розкажіть, будь ласка, власне, про схему організації дорожнього руху, які зміни заплановані на перетині проспекту Степана Бандери і вулиці Клінічної. Ну, хочу зразу заспокоїти водіїв, що воно не вплине особливо на водіїв, тому що напрямки руху не поміняються, але оскільки поруч з'являється багатоквартирний будинок, оскільки це пішохідний перехід завжди був дуже активний, тому що люди доїжджали, приходили до обласної лікарні, до дитячої лікарні. Ми мали чимало звернень, що не вистачає там просто обмежувача швидкості, необхідно встановити світлофорний об'єкт. Тому, враховуючи ці звернення тернополян, розроблена схема зміни організації дорожнього руху на примиканні вулиць Бандери і Клінічної. Зараз роботи вже розпочаті. Зокрема, там буде облаштовано світлофорний об'єкт на даному пішохідному переході і на повороті на Клінічну. Будуть облаштовані острівки безпеки для пішоходів, а також стоянка поруч з вулицею Клінічна і вулицею Бандер, стоянка для автомобілів. Дякую. Маємо ще одне запитання слухачів, глядачів наших. Доброго дня, чуємо вас і ваше запитання. Слухаємо уважно. Доброго дня. Добрий день. Доброго дня. Пане Надал, в мене є два таких коротеньких запитання. Я хотіла запитатися, бо минулого року ми подавали заявочку, це з вулиці Чернецького, Старий парк. І в нас є такий провулочок, вулиця, вона ніби цей провулочок називається Лермонтова. І нам сказали, що вже дивилися на цей об'єкт і сказали, що в першу чергу буде проведено ремонтні роботи. Але так, ну, ми нічого не бачимо, щоб там щось робилося. І ще одне запитаннячко. Я хотіла вас запитатися, чи, бо я писала заяву, так як малозабезпечена сім'я, там інваліди. І ми хотіли, бо в нас ну, вже дуже пошкоджені вікна і двері вхідні. І хотіли запитатися, чи діє така програма для таких людей, тому що ЖЕК приватний сектор не обслуговує. Депутата по округу ми не маємо. Чи можна кудись звернутися на рахунок хоча б частинки якогось фінансування, ну, щоб ну, поміняти вікно, двері? Дякуємо вам за звернення, ваше за запитання. Дякую за ваше звернення. Стосовно ремонту вулиці Лермонтова, хочу вам сказати, що є затверджений титульний список, це перелік дворів міжквартальних проїздів, також доріг, які будуть в цьому році капітально ремонтуватися. Він є і на сайті міської ради, і на сайті управління житлово-комунального господарства. І якщо там в цьому переліку вулиця Лермонтова є передбачена, значить вона буде ремонтуватися капітальним ремонтом. Крім того, є цілий перелік вулиць і доріг, де ми передбачаємо робити роботи поточного характеру. Їх є дуже багато, але очевидно, що я маю коло себе перелік доріг, я не бачу до вулиці Лермонтова. Очевидно, що враховуючи ваше, те, що ви звертались і вам говорили, що будуть проведені ремонтні роботи, напевно, це буде проведені роботи поточного характеру. Стосовно підтримки ремонтних робіт вам, як людям, які потребують додаткової допомоги, то хочу сказати, що у нас діє програма «Турбота», відповідно до якої передбачається підтримка з боку міського бюджету, з боку міської ради у компенсації плати за комунальні послуги для окремої категорії інвалідів, а також передбачена виплата матеріальної допомоги на лікування, а також на покращення житлово-побутових умов особам, які цього потребують. Для цього потрібно звернутися з письмовою заявою до управління соціальної політики. Соціальні працівники ведуть до вас на обстеження. Якщо це дійсно є така ситуація, про яку ви говорите, то ви можете розраховувати на певну матеріальну допомогу. Підказують мені, що маємо ще один телефонний дзвіночок, так? Слухаємо вас, доброго дня. Я перепрошую, я вже телефонувала, я мала на увазі рейси на цвинтар, так як мер каже, на кладовище, чи не буде збільшено кількість рейсів, бо є тільки два рази в тиждень, і, ну, субота і неділя. Причому по одному рейсу в суботу і два в неділю. Дякую за ваше звернення. Якщо це стосується автобусів до кладовища, то
Звичайно, їх можна кількість збільшити при тій умові, якщо будуть пасажири, які готові їхати. Тому ну, буквально з понеділок ми проведемо нараду з перевізником, який надає послуги. Якщо дійсно є кількість пасажирів, що у нас збільшується, є необхідна кількість додати маршрути, їх можна додати. Ну, самі розумієте, що додати додатковий маршрут, який дихати пустий, без пасажирів, ну, ніхто на це не погодиться. Стосовно тих сіл, які приєдналися до Тернопільської міської громади, розкажіть, будь ласка, це і село Курівці, і Малишівці, і інші села. Там зараз розпочали вже ремонтні роботи, і оновлення освітлення, і облаштування зупинок громадського транспорту. Розкажіть детальніше, що ще заплановано у планах стосовно ремонтів у тих селах? Вісім. Загалом вісім населених пунктів, вісім сіл, а чотири сільських ради. Прийняли рішення про приєднання, і вони сьогодні є частиною Тернопільської територіальної громади. Це Курівецька, Малишевецька, Чернігівська і Кобзарівська сільські ради. Коли ми вже приймали, затверджували бюджет територіальної громади на 2019 рік, а також програму соціально-економічного розвитку і перелік об'єктів, які в цьому році будуть ремонтуватися капітально чи поточно в різних сферах, чи то в медицині, чи в житлово-комунальному господарстві, там вже були враховані потреби і запити цих населених пунктів. Старости цих населених пунктів також долучались до прийняття цих рішень. По кожному сіл є перелік об'єктів в цьому році, які будуть відремонтовані, зроблені, і дороги, і клуби, і дитячі майданчики, і облаштування додаткових груп в дитячих садочках. На даний час вже тривають ті роботи, які нам дозволяли робити поки що погодні умови. Зокрема, зараз відбувається капітальний ремонт освітлення в селі Курівці, де встановлюються нові енергоощадні світильники, також робиться заміна ліній вуличного освітлення. Минулому тижні, завершено поточний ремонт освітлення в селі Малишиці, де повністю замінено старі ртутні лампи на нові сучасні LED-лампи. І так по кожному селу, відповідності до плану робіт, ці роботи будуть проведені. Думаю, що ми головне, що ми врахували основні потреби, які так і було обіцяно. Тобто ми не визначали самостійно, а власне мешканці села через своїх старост дали пропозиції, які роботи першочергові в кожному селі. І відповідно до цих пропозицій роботи відбуваються. Вони не є остаточними, тому що кожного дня виникають якісь нові проблеми, з якими звертаються люди або старости, і ми мусимо їх також враховувати при плануванні робіт. Які мешканці в Тернополі, обласного центру? Звичайно, тому що вони сьогодні є такими ж самими мешканцями громади, які і мешканці обласного центру, вони користуються всіма тими пільгами, перевагами, які мають мешканці міста. Дякую. 5243-5243, перепрошую, номер телефону, за яким можна до нас зателефонувати у студію, і міський голова відповість на запитання ваші. І маємо ще одне запитання, активно до нас телефонують тернополяни. Слухаємо вас, доброго дня. Алло? Алло? Чуємо вас. Доброго дня. Доброго дня. Сергій Віталійович, я вам дзвоню з вулиці Миколинецької. По-перше, я хочу вам сказати, що тут обрізали дерева хлопці. Хочу подякувати, знаєте, за що? Дійсно, за те, що вони то робили дуже-дуже-дуже так делікатно. Обрізали, замітали. То було щось, то дійсно, то було щось. Це є перше, що я хочу вам сказати. А друге, по вулиці Злуки, 53, то є 10-й ЖЕК. І там я побачила, я була одного разу своїх дітей, і я побачила, як там прибирає одна жіночка. Така вона, ну, років 70, напевно. Я не знаю, як її звати, але вона з 10-го ЖЕКу. Вона так прибирає. Я би дуже хотіла, щоб ви якось, як мер міста, якось через ЖЕК подякували тій жіноці за те, що вона так то все робить красиво. Прибирає до листочка, замітає. Ну там взагалі там супер, розумієте? 10-й ЖЕК. 10-й ЖЕК? Угу. Як вона? Я не знаю, як її звати. Я з нею розмовляла одного разу, бо я заходила до дітей. Ну, воно таке вже старається, воно таке вже, ну, це взагалі. Таке... Зрозуміло, дякую. Таке емоційне прохання. По-перше, я вам дякую за ваш дзвінок, дякую за добрі слова в адресу всіх комунальних служб, які працюють в Тернополі, тому що дуже часто мешканці замічають лише, коли є якась проблема, тоді це зразу кидається в очі, це помітно. А коли все добре, коли робиться акуратно, то ну, це так вважається, що це так Бог дав, так само собою має бути. Насправді це праця тисяч людей, які працюють в комунальній сфері. Я думаю, що їм приємно чути такі добрі слова, які вони сьогодні почули від вас. Обов'язково я спробую знати, хто це саме є, щоб якимось чином цій жінці також подякувати. Але в березні місяці було професійне свято працівників житлово-комунального господарства. Ми в цей день вітали
кращих працівників галузі. І хочу сказати, що по балансу утримувачів, по ЖАКах ми в першу чергу вітали майстрів дільниці прибиральниць, ті, які кращі в своїй професії, вони отримували і подяки, грамоти, і нагороди, і окремі грошові премії. Дякую ще раз вам за ваше звернення. Цього тижня міська дитяча лікарня отримала 2 нових автомобілі. Розкажіть, будь ласка, для яких потреб, насправді, наскільки вам відомо, будуть їх використовувати? Чому виникла така необхідність? Дійсно, 2 автомобілі нових було придбано буквально минулого тижня для потреб дитячої лікарні. Той транспорт, який був раніше, він вже був старий і зношений, і не міг використовуватися ефективно або не використовувався. Завдяки тому, що сьогодні дитяча лікарня отримує фінансування і від Національної служби, фінансується їхні відділення поліклініки і окремо йде фінансування з міського бюджету. Завдяки цьому вдалося знайти додатковий ресурс і придбати 2 автомобілі, які зараз видно на екрані. Це автомобілі, які є досить економічні, які призначені саме для міського циклу. І їхнє основне призначення буде – це доставка необхідних ліків, доставка лікарів, непровідні консультації або при необхідності навіть перевезення наших самих молодших пацієнтів. Маємо ще одне запитання. Хочу нагадати, 43-52-43. Залишилося ще 13 хвилин до завершення ефіру. Маєте можливість до нас зателефонувати. І маємо ще одне запитання. Слухаємо вас. Доброго дня. Добрий день. Я по такому питанню. Я вже минулого року телефонувала і цього року. Минулого року перед Пасхою пообрізали дерева. Це де стоянка на звуки від біля 23-ї школи. І там понакидали тих гіляк, і ті гіляки до сих пір. І я говорила вже в Довженка цьому Костюку депутату, і все рівно толку немає. І так лежать ті гіляки. Тож наше файне місто, готуємось до Пасхи. І вже другий рік воно лежить все. Дякую за ваше звернення. Обов'язково сьогодні буде зроблено зауваження керівництву парків чи ЖЕКу для того, щоб прибрали. Але я також дякую тим людям, які не тільки телефонують, але й виходять, долучаються до Тулики і допомагають прибрати своє місто, територію, яка поруч з їхніми будинками, зробити їх кращими. Тернопіль – перший обласний центр в Україні, який прийняв статут міської територіальної громади. Це, можна сказати, нова конституція нашої громади. Розкажіть, будь ласка, що вона передбачає? Що цей документ, власне, означає? В свій час, коли Тернопіль приймав статут, це був 11-й рік, ми тоді також були одні з перших в Україні, які прийняли цей статут, але пройшло чимало часу, життя змінюється, Україна змінюється, ми з тим за що іншими. Відповідно, з кожним днем стає все більше і більше нових електронних сервісів, з кожним днем ми намагаємося зробити і робимо роботу органів місцевого самоврядування більш прозорішою, більш відкритою. Відповідно, з кожним днем збільшується роль і участь громади в прийнятті тих чи інших рішень, в управлінні, в їхньому впливі на управління містом. Відповідно, статут потребував певних змін. Для того, щоб провести ці зміни, врахувалися, по-перше, ті пропозиції, які були від тернополян, які були від Інституту демократичності міст, який визначає рейтинг прозорості міст. Врахували ініціативи, які є в Асоціації міст України. Була створена спеціальна робоча група, яка працювала майже 4 місяці. До складу робочої групи війшли голови фракцій Тернопільської міської ради, війшли старости населених пунктів, які приєдналися до Тернополя, війшли представники, експерти проєкту, який фінансується американським урядом, називається «Громадяни в дії», також представники громадських організацій. І протягом 4 місяців вони спільно працювали проєкт змін, які були на останній сесії міської ради проголосовані депутатами і прийняті. Можу вам сказати, що це є такі дуже серйозні зміни, які роблять, які дають більше можливостей для мешканців, які роблять роботу міської ради ще більш прозорішою і відкритішою, які дають більше можливостей впливати тернополянам на прийняття тих чи інших рішень. Зокрема, під час цього визначали, під час внесення змін було прийняті нові додатки до статуту, зокрема, це ті, які про загальні збори громадян. Це про громадські слухання, про місцеві ініціативи, про консультації з громадськістю, а також про участь в громадському бюджеті. Мені, насправді, відверто приємно, що Тернопіль є першим в Україні, хто такі зміни прийняв серед обласних центрів. І сьогодні, як говорять ті експерти, які працювали з нами,
що однозначно, за їхніми даними, тепер Тернопіль попадає в п'ятірку найбільш прозоріших і відкритих міст. Хочу нагадати, що в нас з кожним днем з'являються все нові і нові електронні сервіси, які дають можливість тернополянам або отримувати інформацію в будь-який потрібний сайт, тільки в будь-який потрібний час, без додаткових запитів, просто достатньо зайти на сайт міської ради, або отримати ту чи іншу послугу, не стаючи в чергу, не приходячи десь там в якийсь кабінет, і можна зробити по інтернету. І ця робота буде тривати і в подальшому. Крім статуту, прийнято сесія міської ради рішення про електронне врядування в Тернопільській міській раді, яким передбачено цілий ряд процедур, які мають бути відбуватися протягом 2019-2020 років. Основною метою якої є створення електронного кабінету тернополянина, коли більшість існуючих сьогодні адміністративних чи неадміністративних послуг можна буде отримати із використанням інтернету, а без фактично приходження в то чи інше приміщення. І тернополяни вже користуються, зокрема, є декларація, ну, що звикають потрошки. Тернополяни активно користуються. По-перше, ми бачимо навіть по зменшенню кількості запитів. Тому що дуже багато інформації вже можна отримати без запиту, зайшовши безпосередньо на сайт. Ми маємо крім ще того, одне запитання. Я перепрошую. Крім того, є цілий ряд сервісів, які сьогодні є дуже популярними, але частина ними користується активно, частина про них не знає. Скажімо, центр надання адмінпослуг сьогодні не обов'язково йти, щоб подати звернення. Це можна зробити по інтернету. Сьогодні можна по інтернету записатися на певну годину, коли подати документи чи забрати документи. Це не треба стояти в черзі. Це як в ЦНАПі. Так само це є в поліклініках міста. Коли я чую нарікання від мешканців про те, що довго стояли в черзі до лікаря, для чого, якщо це можна по інтернету записатися на певну годину, прийти і не стояти в черзі. І цілий ряд інших послуг, які ми зараз почнемо ще більш активніше людям розказувати, пояснювати, бо я так розумію, що дуже багато тернополян про них не знають. Тому це будемо намагатися донести і з вашою допомогою через засоби масової інформації. У нас небагато часу залишилося. Маємо ще одне запитання. Слухаємо вас коротенько, будь ласка, якщо можна. Щастя, здоров'я. Сергій Віталійович, Кутківці, будь ласка, посприяйте там біля цвинтаря, ямка на ямці, хоч до свят трохи полатати. Там трохи креатор бут їздить, може він щось поможе нам. Дякуємо вам. Дякую за ваше звернення. Ну, є перелік вулиць, які в Кутківцях також заплановані цього року для ремонтних робіт. Хочеться зробити їх якісно. Є такі вулиці, які не можна просто робити в даний час, бо тому що вони потребують більш теплої пори. Стосовно цвинтаря, я обов'язково запишу ваше звернення. Якщо є можливість з тим то зробити до свят, то зробимо ці роботи. У нас ще є звернення у соціальній мережі Facebook. Доброго дня, з вулиці Довженка, 5. Біля нашого будинку дерева мають вже по 46 років, і коли вітер, то всі сухі гіляки на землі і під під'їздами. Зверталися вже ще у 2013 році, щоб зробили формування крон, але так все залишилось на папері. І цього року також зверталися. Це пані Оля Марчук. Дякую, Довженка 5 записав. Довженка 5. Дуже важливе питання, ще буквально небагато часу, але Гаївське перехрестя. Розкажіть, будь ласка, коли планують його перекривати рух на ньому і яка необхідність в цьому? Тільки вас поправлю. Перекривати рух будуть на Гаївському мості, не на перехресті, тому що перехрестя залишиться. Дійсно, у нас є висновки експертів, оскільки була спеціально зібрана за моїм дорученням, відпрацювала комісія. Провели роботу комісії з залученням фахівців, які обстежили міст і дали висновок про те, що міст є аварійним, небезпечним для руху транспорту. Це є небезпека як для транспорту, так і для залізниці, оскільки під ним приходить колія, де приходить чимало потягів. Відбулося засідання спеціальної комісії, куди були запрошені представники і Укравтодору, і Національної поліції, і залізниці, і Міністерства надзвичайних ситуацій, і інших фахівців. І всі однозначно рекомендували припинити рух транспорту по цьому мосту. Тобто ми скільки могли часу дали можливість по ньому проїжджати, зараз бачимо, що все ж таки є необхідність рух припинити. Тому ми готуємося до того, що з 1 травня буде припинено рух транспорту по Гаївському мосту. Але для того, щоб не сталося певного колапсу, особливо для мешканців міста, тому що хочу наголосити на тому, що даним мостом лише 28% транспорту, який проїжджає, це мешканці міста, все решта – це транзитний транспорт. І я про це говорив сотні разів, що це є не лише проблема Тернополя, це проблема і сусідніх населених пунктів, і проблема всієї області і України.
На жаль, поки що нас не хочуть чути. Тому в цьому році ми виділили з бюджету міста на дані ремонтні роботи майже 10 мільйонів гривень. Хоча для того, щоб зробити повноцінно перший етап, потрібно щонайменше 50 мільйонів гривень. Ми все ж таки з 1 травня прийняли рішення про перекриття цього мосту, але для того, щоб транспорт міг пересуватися до 1 травня, до моменту закриття, перше буде проведено ремонт вулиці Гайової, і транспорт зможе піти по вулиці Гайовій. Крім того, до 1 травня, до моменту закриття, буде відремонтовано шляхопровід, який так називаємо, як люди називають, горбатий міст. Крім того, служба автомобільних доріг рекомендує пустити об'їзд транспорту навколо Тернополя по новій відремонтованій бізні, яка йде з львівського боку через вулицю 15, через текстильну 15 квітня. Тому ми плануємо, що наступного тижня буде прийнято відповідне рішення виконавчого комітету про прикриття руху з 1 травня. А до 1 травня ми спільно з поліцією погоджуємо схему організації транспорту, схему організації дорожнього руху, схему об'їздів. Зараз виготовляються знаки. Зараз будуть проводитися ремонтні роботи. Якщо ми встигнемо ці всі роботи завершити до 1 травня, прикриття буде з 1 травня. Якщо до 1 травня роботи не будуть завершені, то перекриття затягнеться на ті дні, скільки треба, щоб завершити ці ремонтні роботи, про які я сказав. Дякую вам. У нас залишається дуже мало часу, але маєте можливість звернутися до тернополян, закликати, взяти участь у загальноміському заході. Це хресна дорога, а також тернополяни очікують приїзду митрополита Епіфанія у ці вихідні. Прошу. Ну, найперше, хочу закликати тернополян всіх, які кожного року вже традиційно прийти на хресну ходу. Кожного року десятки тисяч людей з Тернополя і не тільки з Тернополя, з навколишніх міст з'їжджаються сюди, щоб спільною ходою пройтися центральними вулицями, щоб спільно помолитися, щоб спільно підготувати свої серця до Великодня. Тому ласкаво запрошую всіх в неділю, в 15-й годині відбудеться молебень в катедральному соборі, а в 16-й годині розпочнеться хресна хода центральними вулицями міста. Одразу хочу попросити вибачення водіїв, оскільки з 16-ї години буде перекритий рух транспорту по вулиці Руській в зв'язку з проходженням цієї ходи. Крім того, до нас приїжджає блаженніший Епіфаній, і ми очікуємо спільні молебеньки відбудеться в неділю, спочатку в суботу на 18-ту годину в центральній церкві Різдва Христового в місті Тернополі, або, як люди називають, Зелена церква. Це буде в суботу на 18-ту годину. І в неділю в 10-й годині ранку він буде молитися в церкві Бориса Гліби. На вулиці Білогірській. На вулиці Білогірській. Я лише додам про те, що телеканал «Тернопіль-1» транслюватиме хресну ходу у прямому ефірі. О 16-й годині ми розпочинаємо трансляцію. Власне, шановні глядачі, маєте можливість, хто не має можливості, звичайно, долучитися до безпосередньої участі у хресній ході, маєте можливість переглянути це у прямій трансляції на телеканалі «Тернопіль-1». Сергій Тальчий, дякую вам за розмову. Дякую шановним вам. Глядачам, слухачам, дякую за активність, за ваші телефонні дзвіночки, за ваші пропозиції звернення. І традиційно о 14:05 наступного тижня чекатиму вас знову у цій студії. До побачення. До побачення.